Розділ восьмий. Сама Елінор зателефонувала до поліції за допомогою стільникового телефону Мо, оскільки хтось перерізав провід її стаціонарного телефону. Поліція задає кілька питань, а потім залишає їх. Поліцейські здивовані, що викрали тільки Мо і одну книгу. Крім того, ні Елінор, ні Мегі не можуть описати злочинців. Елінор намагається підтримати Мегі. Розповідає, що раніше вона жила разом з родиною, що її батько більше уваги приділяв книгам, ніж їй та сестрі. Елінор розповідає Мегі, що в її кімнаті раніше спала її мама. Розповідає, що малюнок на дверях бібліотеки також намалювала матір Мегі. Розділ 9 Підміна Мегі йде в кімнату Мо, бере його светер, щоб відчути запах батька і фотографію своєї матері, яку батько завжди тримає під подушкою. Вона відчуває себе самотньою, згадує про дивні відповіді, які Мо давав їй про матір, яка зникла, коли Мегі було три роки. Мегі не пам'ятає матір. Мо казав, що вона мала кудись поїхати, але Мегі завжди вважала, що вона їх покинула. Мегі прокидається і пише лист до Елінор, в якому пояснює, що збирається шукати батька. Коли вона пробирається в кімнату Елінор, щоб залишити для неї лист, то бачить, що тітка спить з книгою на грудях, яку їй привісьмо, через яку його викрали. Мегі свариться з Елінор, вважаючи, що саме через неї люди прикорна викрала її батька. Але Елінор стверджує, що вона врятувала Мегі та книгу. Вони починають обговорювати книгу, яка називається Чорнильне серце. Ця книга не стара, її вік від 38 років, тому викрадачі шукають її не через величезну цінність. Мегі не може зрозуміти мотивів викрадачів. Елінор вирішує дозволити Мегі прочитати книгу, якщо вона вважає, що там є підказки про викрадання мом. Тоді Елінор бачить записку. І розуміє, що Мегі збирається йти на пошуки батька. Елінор погоджується йти з нею, але після сніданку. Розділ 10. Лігвище Лева. Мегі виходить на вулицю, щоб почитати Чорнильне серце, а потім бачить вогнерукого. Той розповідає, що йому вдалося прослідкувати за людьми каприкорна, і він знає, куди повезлимо. Це штаб-квартира каприкорна, яка знаходиться на півдні. Мегі просить Вогнерукого відвести її туди. Мегі, хоча і не довіряє йому, але не має іншого виходу адже тільки він знає, де її батько. Він погоджується, але Елінор ставиться до нього надто підозріло. Вогнеруки шепоче Мегі, що він візьме її, якщо вони поїдуть без Елінор. Але Елінор не погоджується відпустити Мегі саму. Розділ 11. Боягуз. Елінор не довіряє вогнерукому, тому радить Мегі замкнутися вночі в кімнаті. Вогнеруки все одно пробирається в кімнату Мегі, коли вона спить. Він знаходить книгу і роздивляється її малюнки. Вогнерукий відчуває себе винним у багатьох речах адже це він сказав людям каприкорна, де шукати мо. Він згадує, як минулого вечора він розмовляв з бастою, охоронцем каприкорна, і тепер має виконати його доручення. Він кладе книгу на місце і залишає кімнату мегі, але все одно не може заснути через муки совісті. Розділ дванадцятий. Усе далі на південь. Мегі, Елінор і вогнеруки вивчають карту, щоб зрозуміти, куди їм їхати. Село Каприкорна знаходиться на відстані близько 300 кілометрів на південь. Коли вони говорять про місце розташування, Мегі згадує, що коли вогнеруки вперше прийшов до них, він сказав Мо, що каприкорн знаходиться на півночі. Мегі розуміє, що це вогнерукий змусив Мо тікати на південь, наблизивши його до штабу каприкорна. Але вогнерукий виправдовується, кажуть, що у каприкорна є два основних притулки: один на півночі, другий на півдні. І що в цей час року козиріг, як правило, знаходиться на півночі. Чим більше вони говорять про каприкорна, тим більше Мегі відчуває страх. Вони збирають речі і відправляються в дорогу. За кермом їде Елінор, так як вогнеруки нічого не тямать в автомобілях. Елінор ховає книгу під запасне колесо і просить Мегі приховати це від Вогнерукого. Але Мегі хоче довіритися вогнерукому, бо він обіцяв показати, де переховують її батька. Розділ тринадцятий. Каприкорнове СЕЛО. Вони їдуть цілий день і нарешті приїздять до моря. Вони проїжджають через маленький міст, а потім бачать гори. Коли вони натикаються на металеву огорожу, Елінор вважає, що вони звернули не туди, але вогнерукий впевнений, що вони на правильному шляху. Після чого він відсовує огорожу, щоб вони могли проїхати в село Каприкорна. Вогнерукий виходить з машини, а дорогу їм перегороджує чоловік з рушницею. Це був Баста. З їх розмови Мегі розуміє, що вогнеруки зрадив їх. Вогнерукому наказали, щоб він привіз Мегі і книжку. Їх виводять з машини і ведуть до каприкорна. Мегі дуже страшно. Вона тримає книгу і все ще сподівається, що коли віддасть її, то їх з батьком відпустять. Мегі та Елінор ведуть через невелике закинуте село, недобре освітлене і в поганому стані. Їх ведуть до великого, добре освітленого будинку. Розділ 14 ДОручення виконано. Мегі нарешті бачить каприкорна, який був високим та худим. У його одязі переважали червоні кольори. Каприкорн іде до Мегі, щоб поглянути її. Елінор каже, що вони приїхали, щоб обміняти книгу на Мом. Дивлячись на вогнерукого, каприкорн запитує, чому він привіз Елінор, адже йому наказали доставити тільки Мегі та книгу. Баста забирає книгу в Мегі, і Каприкорн наказує замкнути їх. Мегі починає кричати, питаючи, де її батько і що хоче від них каприкорн. Каприкорн пояснює, що її батько має талант, і присутність Мегі змусить його виконувати накази. Баста веде Мегі та Елінор під дулом пістолета до приміщення без вікон за церквою і замикає там. Розділ 15. І радість, і біда. Виявляється, Мо теж всередині. Мегі обнімає батька. Мо запитує, як вони сюди потрапили. Мегі починає задавати також питання, і Мо вирішує розповісти їй всю історію. Розділ 16. Тоді Мо розповідає, що коли все почалося, то Мегі було три роки. Одного вечора Мо читав мамі Мегі книгу. Як це часто робив? Вона підібрала книгу під назвою Чорнильне серце, яка була сповнена пригод. Книжки про пригоди, фей та інших чарівних істот їй подобались. Коли Мо почав читати сьомий розділ, в їх будинку з'явилися три чоловіки каприкорн, Баста, Вогнерукий. Баста тримав вогнерукого, і вони всі були розгублені і мляві і знесилені, коли з'явилися з книги. Мо вихопив меча і якось змусив каприкорна і басту вийти з дому. Вогнерукий просив Мо не вбивати його. Мати Мегі та дві кішки кудись зникли. Мо обшукав будинок і всю територію, і він знову намагався читати книгу вголос. Одного разу, коли читав Мо, листоноша зник, а на його місці з'явився скляний чоловік. І саме тоді Мо зрозумів, що якщо він буде читати вголос, то поставить Мегі або когось іншого в небезпеку. Вогнеруки знову пройшов через кілька днів до Мо і благав відправити його назад у книгу. Мо не міг, але вогнеруки продовжував скиглити. Цей світ був не для нього, він хотів знайти книгу. Мо був змушений зникнути з Мегі. Елінор здивована тим, що Мо співчуває вогнерукому, на її думку, це провина вогнерукого, що їх всіх спіймали. Мегі запитує, чи її мати щаслива в цій історії, І Мо відповідає, що точно не знає, але в світі книги Чорнильне серце є чарівні істоти, які їй подобались. Зрештою, Мегі засинає. А Мо розповідає Елінор, що йому вдалося вичитати інші речі з розповідей, але він завжди приховував це від Мегі. Розділ 17. Зраджений зрадник Вдень люди Каприкорна, Мегі їх називають чорні куртки, ведуть бранців у церкву. Всередині церква була пофарбована в червоний колір. Там була статуя Каприкорна і його престол. Вогнерукий був там також, баста наказує йому запалити вогонь. Мо просить Каприкорна звільнити Елінор та Мегі, сказавши, що він буде читати все, що хоче Каприкорн, але Каприкорн дістає чорнильне серце і каже, що подбав про те, щоб ніколи не повернутися в книжку. Один з чоловіків приносить велику картонну коробку, наповнену копіями книги, і каприкорн спалює їх. Мо благає, щоб каприкорн залишив хоч одну копію, але каприкорн каже, що це неможливо, він не хоче, щоб Мо запхав його назад в книгу. Мо стверджує, що він цього не вміє, але йому ніхто не вірить. Вогнеруки вражені, адже тепер всі книги спалені, а каприкорн обіцяв, що його повернуть в книгу. Каприкорн каже, що він надто довірливий, і він просто використав його для своїх цілей. Каприкорн вимагає від Мо демонстрації своїх вмінь. Його нинішній читач теж вичитує людей, але вони дуже потворні. Приходить читач Даніус, який вибрав кілька книг для читання Мо. Каприкорн хоче отримати золото і погрожує вбити мегі, якщо той не вичитає безліч золотих монет. Розділ 18. чарів новустей Мо починає читати острів Скарбів. Більшість людей навколо них виглядають нервовими. Хто знає, хто може зникнути в історію, а що може з'явитися? Мо читає розділ острів скарбів і раптово скрізь починають сипатися золоті монети. Чоловіки каприкорна збирають більшу частину золота, а каприкорн наказуємо читати наступну книгу Тисяча і одна ніч. Але цього разу золото не з'являється. В кімнаті з'являється хлопчик Чурбані, котрий на кілька років старший Мегі. Вони захоплюють зляканого хлопця, а один з чоловіків Козиріга Фуліо зник, і це змушує басту нервувати. Далі Мо відмовляється читати, кажучи, що він втомився, каприкорн показує копію чорнильного серця, кажучи, що він має великі плани для Мо. Мегі, Мо і Елінор повертаються назад у свою в'язницю.